вы считаете, много ли украинских граждан получат российские паспорта в этих регионах? Є три проблематики, зупинюсь по трьом. Перша проблематика з приводу того, після указу отого Путіна подали документи, прийняті документи від 19 тисяч осіб, які проживають на підконтрольних Росії територіях України, Донецької, Луганської областей. Із них отримано трохи більше 1000. Хто в першу чергу подає? Це бойовики, найманці ЛДНР, це ті, хто так звана цивільна влада в Донецьку і у Луганську, і ті, хто бояться, що після того, як Україна поновить контроль над тими територіями, щоб можна було втекти до Росії і рухатись туди. Зрозуміло, що, власне... А боится кто? Это коллаборанты, получается, по-перше, боятся? колаборанти, а по-друге... Чому бояться місцевому населенню? Ні, так подають в першу чергу, я ж кажу, найманці війська так званого ЛДНР і так звана цивільна адміністрація, так звана влада. А місцеві жителі, обичні гражданці? Так вони там і живуть. Достатньо обмежено приймають документи від пенсіонерів. В них своїх хватає. Їм потрібна робоча сила, їм потрібна для того, щоб, в принципі, посилити якраз оцю складову так званого російського народу. Чи хто буде подавати із тих, хто до травня 2014 року проживав на теренах Донецької і Луганської областей? Я переконаний, що ті, хто виїхав на підконтрольну Україні територію, навряд чи хто подасть документи. Можливо, якісь одиниці, а ті, хто заховався тут і, власне, продовжує працювати на Російську Федерацію. Ті, хто виїхав в Росію, скоріше всього, будуть подавати документи на отримання такого громадянства. Чи буде це таким масовим, якщо ми бачимо, що на підконтрольних Росією територіях це одиниці, так, за 4 місяці, да, за 4 місяці подали там 19, прийнято тільки 19 тисяч, це не те, що очікували росіяни. Чому Путін робить це? Ну, насправді, сьогодні застосовує ще придуманий Макіавеллі кнут і пряник. Тобто, на сьогодні пробує домовитися з новообраним Зеленським про якісь речі, і якщо щось не доходить, він пробує покарати його. Спочатку указом для видачі паспортів тим, хто проживає на тимчасово окупованих територіях, а потім і на території... А що не пройшло? Що не пройшло, як ви вважаєте? Важко сьогодні говорити. Тобто, мені сумно, коли дехто під час перевиборчих перегонів говорить, я думаю, що це можна було б говорити після передвиборчих перегонів. Але я думаю, що питання є і по Вишинському, агенту ФСБ. Питання є, думаю, по тому, хто підвозив БУК, з якого стріляли по MH17 і по багатьох інших речах. Ну і отаких прямого діалогу, на що натякає Путін при розмові зі своїм кумом Медведчуком вчора в Санкт-Петербурзі, що повинен бути прямий діалог влади України і фейкових керівників фейкових республік, там так званої ДНР і ЛНР. А вот сегодня заместитель министра по временно оккупированным территориям Георгий Тука, комментируя решение Владимира Путина, сказал, что это метка территории. Действительно ли это так? Как вы считаете, пойдет ли Путин на експансію дальнейшую? Я думаю, що ми наступним кроком можемо очікувати, що він всім українцям, які там до 91-го чи якогось року проживали на теренах України або в Радянському Союзі, він готовий буде надавати російське громадянство. Тому що одна Російська імперія, ми про це минулий раз говорили, неможлива без України. І сьогодні не територія потрібна Росії, а потрібен людський ресурс. Це ключова проблема для Путіна є, і він хотів би збільшити цей ресурс. І, власне, в цьому напрямку буде рухатись. Тепер третє питання. Що робити Україні з цього приводу? Я думаю, що тут маємо категорично прийняти рішення, що той, хто має
до сьогоднішнього дня подвійне громадянство заборонено. Зараз Зеленський пробує... Правда, санкції за це не предусмотрені. Зеленський законом. зараз пробує надавати подвійне громадянство українській діаспорі, не розмежовуючи, це живуть там в Німеччині, допустимо, в Канаді, в Америці чи в Росії. І тут є якраз в цій частині потрібно прийняти закон в Україні, який би передбачав, що громадянство подвійне і Російської Федерації, і України неприпустимі, і за це є покарання втрата українського громадянства. І це в тому числі буде такою пересторогою для багатьох жителів і так званих ЛДНР, и жителей Донецкой и Луганской области, которые выехали до России, для отримания российского гражданства. Слушайте, я тут могу с вами поспорить, потому что жители, которые проживают на территории временно оккупированного Крыма, были вынуждены получить российское гражданство. То есть их реально вынуждали получать. Є дві різних речі. Ми не можемо в одну купу змішувати тимчасово окуповані території Донецької і Луганської області і анексований Крим. То есть это должен быть закон, касающийся конкретно Донбасу? Безумовно. Все, тут якраз питання по Криму є, потрібно виносити за дужки. І на сьогоднішній день Росія не оголосила, в принципі, свою юрисдикцію над територіями так званих ЛДНР. А на територію Криму вона оголосила свою юрисдикцію.